Північно-Східна Русь, утворення та зміцнення Московської держави. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, чим відрізнялися в розвитку Володимиро Суздальське Князівство і Новгородська земля. Як було зупинено німецький наступ на схід про монгольську навалу та її наслідки, як на просторах, північно-східної Русі постала Московська держава. Що таке ярлик? Володимиро Суздальське Князівство. Із 30-х років XII століття Русь Україна почала розпадатися на окремі князівства. Одним із впливових стало Володимиро Суздальське князівство. До ХІХ століття тут жили угрофінські племена. Лише на межі 9-го-10 століть сюди почали переселятися слов'яни. Володимиро Суздальське князівство спочатку називали Ростовським, потім Ростово Суздальським. Його піднесення відбулося за князя Юрія Долгорукого та його сина Андрія Боголюбського. Своє прізвисько Юрій Долгорукий отримав, мабуть, за намагання приєднати до своїх земель якнайбільше територій. Проте, якщо батько бажав посісти великокнязівський київський престол, то син вирішив просто знищити давню столицю Русі України. У 1169 році військо Андрія Боголюбського штурмом узяло Київ і пограбувало його. Проте більшість воєнних походів Андрія Боголюбського були невдалими. У поразках він звинувачував бояр і влаштовував розправи над ними. Зрештою, бояри організували змову та вбили свого князя. Новим князем став Всеволод Велике Гніздо. Своє прізвисько він отримав за те, що мав вісім синів і вісім онуків усі наступні князі Володимирські й Московські до XVI століття включно були його нащадками. Як і попередники, Всеволод вів боротьбу з боярами. У цій боротьбі він спирався на міста та дрібних землевласників, які перебували на службі в князя. Згодом отримали назву дворяни. Приборкавши бояр, Всеволод усе частіше втручався у справи інших князівств і вів війну проти сусідів. Він підкорив Рязанське князівство і в 1183 році здобув блискучу перемогу над Волзькою Булгарією. Після смерті Всеволода в 1212 році єдине Володимиро Суздальське князівство було поділене на сім окремих князівств. А згодом розпалася на уділи. За часів правління князя Всеволода у Володимиро Суздальському князівстві почала збільшуватися кількість дворянства людей, які служили князеві і отримували за це землю, прибутки та інші привілеї. Пан Великий Новгород. Особливе місце серед руських князівств посідала Новгородська Земля. Пан Великий Новгород, як шанобливо називали її сучасники, охоплював величезну територію північної Русі, від Балтійського моря на Заході до Уральських гір на сході та від Білого моря і узбережжя Північного Льодовитого океану на півночі до межиріччя Волги і Оки на півдні. Князівської династії в Новгороді не було. Князь передусім очолював воєнну дружину, яку приводив із собою. Дружина князя була лише невеликою частиною новгородського війська. Його основу становило ополчення. Із 1136 року жителі міста укладали з князем спеціальну угоду ряд, за яким князеві заборонялося втручатися у справи міського управління. Несправедливо карати новгородців, змінювати посадових осіб і мати власність у новгородській землі. Князь був підпорядкований народним зборам вічу. Вищим станом суспільства було боярство. Багаті боярські родини керували політичним життям міста, володіли землями, лісами, рибними угіддями, що давали їм хутро, мед, віск, рибу та інші продукти. Зовнішня та внутрішня торгівля була основним джерелом багатства Новгорода. Отже, після подій 1136 року до влади в Новгороді остаточно прийшла міська аристократія, боярство, купецтво та архієпископ. Установилася форма державного правління, що дістала назву Боярська аристократична республіка. У Новгороді було багато чудових архітектурних пам'яток. Син Ярослава Мудрого побудував тут Софійський собор, що за своєю красою та монументальністю не поступався Софії Київській. Своєю величною красою дивували гости міста Антоніїв і Георгівські монастирі, церква Спаса та Нередиці та багато інших пам'яток. У 13 столітті, в результаті німецької колонізації Балтії, сусідами Новгорода і Пскова стали Тевтонський орден та орден мечоносів. Згодом постав єдиний Лівонський орден. Спроба рицарів розширити свої володіння на схід призвела до збройного протистояння. Відбулося декілька битв, серед яких відомими стали битви під Юр'євом тарту у 1234 році. Та льодове побоїще у 1242 році. У 1243 році було укладено мир, за яким установлювався постійний кордон між Новгородом і Лівонським орденом. Також Новгороду вдалося зупинити спробу Швеції закріпитися у східній частині фінської затоки в гирлі річки Нева. Невська битва 1240 року. Ці події відбувалися в час, коли. Землями північно-східної Русі просувалася монгольська навала. Вищим органом влади в Новгороді було Віче. До його складу входили 400 500 найзаможніших новгородців, велике боярство і багате купецтво Віче мало право укладати мир, оголошувати війну, ухвалювати закони, усувати і запрошувати князів. На вічі обирали міську владу. Новгород був одним із найбільших міст Європи. Вулиці вкривав дерев'яний настил, що постійно оновлювався, існували складні дренажні системи для відведення ґрунтових вод. Новгород був, мабуть, єдиним містом у середньовічній Європі, де більшість населення була письменною. Монгольська навала та Золотоординське ярмо. На початку 13 століття в монгольських степах, Чисхан та Муджин об'єднав більшість монгольських племен. Європейці часто називали монголів татарами. Для зміцнення влади Чингісхан запровадив десяткову систему організації суспільства і армії. Завдяки таким порядкам порівняно на численний народ близько 100 тисяч воїнів у кочовиків. Воїном був майже кожен третій зміг підкорити своїй владі величезні території. Південний Сибір, Далекий Схід, Китай, Середню Азію, Закавказя у 1236 році. Військо із 30-40 тисяч воїнів під керівництвом онука Ченгісхана Бату Батия рушило в західний похід. Першою жертвою стала Волзька Булгарія. Після чого монголи розгромили Рязанське князівство. Далі військо рушило на Володимиро Суздальське князівство, яке теж не встояло під ударами монголів. Князь Юрій Всеволодович у битві на річці Сіть 1238 року загинув разом зі своїм військом. Весняне бездоріжжя та втрати змусили Батия повернутися назад. У верхній течії Оки військо несподівано застрягло на сім тижнів біля Козельська Чернігівське князівство. Зле місто, як його назвали монголи, через тривалий опір зрештою було захоплено, і всі його жителі загинули. Після відпочинку, в 1239 році військо знову рушило в похід, цього разу на південь. Розоривши Чернігівське і Переяславське князівства, монголи також захопили Крим. У 1240 році вони рушили на Київ. Давня столиця Русі України не витримала їхнього удару. Після загарбання Києва Батий вогнем і мечем пройшов землями Галицько-Волинської держави. Спустосивши Руські князівства, війська вдерлися до Польщі, Угорщини, потім Чехії, Далмації, дійшовши до узбережжя Адріатичного моря. На зворотному шляху вони розгромили Сербію Болгарію. Повернувшись у причорноморські і прикаспійські степи, монголи заснували там у 1242 році державу, що дістала назву Золота Орда. Більшість руських князівств опинилася під монгольським пануванням. Золота Орда, яка займала територію від Тихого океану до Чорного моря, входила до складу величної імперії монголів. Усе доросле монгольське населення поділялося на тумени – 10 тисяч осіб, тисячі, сотні і десятки. Десяток зазвичай складався із членів одного роду. Такий поділ зберігався як у мирний, так і у воєнний час. Якщо, хоча б один воїн із десятка тікав із поля бою або зраджував свого хана, то покаранню підлягав увесь десяток. А якщо у зраді був винен десяток, то каралася сотня. Початок піднесення Москви. Центром самостійного князівства Москва стала в 13 столітті. Династію московських князів започаткував Данило Олександрович. За правління Данила та його сина Юрія почалося територіальне зростання Московського князівства. Юрій намагався стати Великим князем Володимирським, але не вдало. Після смерті Юрія князем став його брат Іван Данилович Калита. Слово калита означає грошовий мішок, це був князь Скнара. Про його багатства складали легенди, проте насправді все воно могло вміститися в одній скрині. Московські князі прагнули отримати ханський ярлик на Велике князювання, а це означало право на збір данини для Золотої Орди. Основним суперником Москви в боротьбі за ярлик було Тверське князівство. Ярлик грамота Золотоординських ханів, що давала право на управління князівствами або окремими територіями. У боротьбі між князівствами застосовувалися будь-які засоби підступи, доноси, убивства. Зрештою, ярлик у 1328 році дістався Івану Калиті. Політику Івана Калити продовжили його сини і онуки. Правління Дмитра Донського, Куликовська битва. У 1362 році московським князем став Дмитро Іванович. На відміну від своїх попередників, які діяли хитрістю та обманом, Дмитро більшість питань вирішував силою. Майже щорму доводилося воювати. У 1375 році Дмитро організував великий похід проти. Твері та примусив її визнати його владу і відмовитися від претензій на велике князювання. Правління Дмитра Івановича припало на час великого замяття між особиці в Орді. Його спроба скористатися цим призвела до битви з одним із претендентів на ханський стіл ханом Мамаєм, який не походив із роду Чінгізидів. Два війська зійшлися на березі річки Дон на Куликовому полі. За літописом бій розпочався вранці 8 вересня 1380 року, із двобою монгольського воїна Челубея та руського богатиря Олександра Пересвєта. Розігнавши коней, воїни зіткнулися у відчайдушному поєдинку та обидва впали мертвими. Після цього монголи рушили в атаку, Їм вдалося розгромити кілька руських полків і почати оточення основних сил. У вирішальний момент із засідки в тил монголам ударив засадний полк на чолі з Дмитром Коріятовичем. Це змінило перебіг бою. Монголи на чолі з ханом Мамаєм зазнали поразки. За перемогу на Куликовому полі Дмитра Івановича згодом прозвали Донським, хоча як полководець він ніяк не проявив себе під час битви. Значна частина істориків заперечує факт битви або її масштаби, спираючись на археологічні дослідження на Куликовому полі. Проте ця подія згодом стала важливим психологічним моментом у розриві відносин між Москвою та Золотою Ордою. У 1382 році несподівано монгольський хан Тохтамиш, який повернув собі владу в Орді після поразки Мамая, підступив до Москви та спалив її. Князь Дмитро швидко відбудував столицю, звів перші кам'яні стіни. Однак йому знову довелося визнати зверхність Орди. У 1389 році Дмитро Донський раптово помер. Проте напередодні він змінив систему престолу наслідування. Дмитро домігся від свого брата Володимира Андрійовича відмови від права на престол на користь свого сина. Тепер влада Великого князя, а згодом царя переходила від батька до сина, а не до брата. Становлення Московської держави Іван III. Наступником Дмитра Донського став його син Василь І. За його правління було здійснено першу спробу приєднання значних володінь і створено ту соціальну базу, на яку спиралася влада Великого князя Боярства. Це були великі землевласники, які отримали свої землі в спадок і походи з родів одільних князів. У 1393 році Василь І приєднав до Москви землі ніжньогородського князівства. Перша чверть 15 століття була для Москви тяжкою. Три війни проти Литви, спустошливий набіг монголів під проводом Едигея в грудні 1408 року. Постійні конфлікти з Новгородом, відновлення давньої суперечки, хто правитиме після смерті великого князя, син брат чи племінник. У міжособній війні переміг син Василя I Василь, який дістав прізвисько темний. Він був Осліплений під час боротьби за владу, ставши великим князем Московським, Василь II знищував усіх, хто зазіхав на його владу. Його наступник Іван III продовжив політику розширення меж московської держави. У 1471 році московське військо рушило на Новгород. На річці Шелонь відбулася битва, у якій Новгородці зазнали поразки. Новгород потрапив у залежність від Москви. Після приєднання Новгорода землі головного суперника Москви Твері опинились в оточенні і в 1485 році владу Івана III. Того самого року Іван III оголосив себе государем усієї Русі. У документах почала з'являтися назва Росія, грецький переклад назви Русь, до того ж його одруження з імовірною родичкою останнього візантійського імператора Зоєю Софією. Полеолог дало змогу Москві висловлювати претензії на роль центру православ'я після загибелі Візантійської імперії. Завдяки зростанню могутності московської держави Іван III пішов на остаточний розрив з ордою. У 1476 році він відмовився сплачувати данину. А в 1480 році, коли хан Ахмед рушив на Москву військо, вивів йому на зустріч своє. Тиждень стояли два війська на протилежних берегах річки Угри, не наважуючись розпочати битву. Це протистояння монгольських і московських військ дістало назву Стояння на Угрі. Зрештою, 11 листопада 1480 року ханське військо відступило. Москва утвердила свою незалежність. При Великому князі існував дорадчий орган Боярська дума, членів якої князь призначав із поміж знаті. До порад думи князі, як правило, дослухалися. Важливою справою Івана III було створення в 1497 році першого збірника законів Московської держави, судебника. У ньому було чітко визначено владні повноваження посадових осіб, норми покарання за злочини. Судебник закріпив залежність селян від їхніх землевласників. Було встановлено Юрій в день 26 листопада, за тиждень до якого і тиждень після якого селянину дозволялося переходити до нового господаря. Крім того, Іван III започаткував створення центральних урядових установ приказів, що відповідали за певні галузі управління державою. Отже, за Івана Третього було загалом завершено об'єднання земель Північно-східної Росії Московську державу, Зміцнено владу Великого князя, який став Государем. Запам'ятайте дати 1136 рік утворення Новгородської Республіки. 15 червня 1240 рік Невська битва. 5 квітня 1242 рік. Людове побоїще. 8 вересня 1380 рік, Куликовська битва. листопад 1480 рік. Стояння на Угрі, 1497 рік. Створення судебника.